Привіт! Сьогодні з вами будемо готувати картопляні млинці. Нам потрібно картопля 400 грам, молоко 300 мл, борошно 150 грам, пів чайної ложки солі, 2 яйця та зелена цибуля. Картоплю варимо до готовності. Нарізаємо цибулю. Картоплю переминаємо у пюре. Додаємо молоко, борошно, сіль та яйці та добре перемішуємо. Готову суміш виливаємо на сковорідку та формуємо млинець. Посипаємо зеленою цибулею. Обжарюємо з двох сторін на малому вогні. Ось, які вони вийшли. Смачного!